ми ледь-ледь до 2000 натягуємо. І це коноплі. Медичні і технічні коноплі – це різні культури? От то, що називають анаша, гашиш, марихуана. Не сприймайте мене як пропагандиста наркотиків. Я коли кожен раз говорю цю цифру, плакати хочеться. Чому? Цим винаходом, цим сортом, зараз теж знов-таки зацікавився весь світ. Але це наше українське. Найперспективнішою із культур вважає коноплі експерт із коноплярства Василь Сучек. Вітаю. Вітаю. А які підстави для цього? Ой, ви знаєте, коноплі можуть давати високої якості волокна в будь-якій точці нашої України. І це її, дуже хороша, класна цінність. З 30-го по 60-ті роки, ви ж тільки вдумайтесь, що в Україні було 130-140 тисяч гектарів. Україна була на другому місці після Росії. На даний момент ми ледь-ледь до 2000 натягуємо. І це 2000 гектарів? 2000 гектарів. І це коноплі, які це те, що у нас зараз після війни буде посттравматичний стресовий розлад. Це культура номер один, яка буде застосовуватись в лікувальних цілях. Ну скажіть, ну чому в Ізраїлі це норма, а для нас аж особливо дратують оці нафталінові політики, які таке вже починають городити. В Китаї зараз 300 тисяч посівна площадь конопель, вони її на сьогоднішній момент збільшують до 600 тисяч. Чому? Тому що в них в свою армію переводять на форму, яка буде виготовлятися саме з волокна конопель. Розривна сила більше 40 кілограм сили, а бавовняне це ледь 10 сягає. В харчовій промисловості. Той самий конопляне молоко, коли недозрівше насіння або дозрівше насіння, перемелюють його ядра і виготовляють таке прям цілюще. Ой, ви би як скуштували. А ви знаєте, що найперша Біблія в США, на якій вони присягу приймають, і, до речі, їхня конституція надрукована на папері, який вироблений саме із конопляних волокон. А ви знаєте, що перші долари, і, до речі, навіть і в сучасних доларах, в сучасній бумазі, на якій вони друкуються, застосовують самі конопляні волокна. А ви знаєте, що в космосі оці канати, які тримають сонячні батареї, це з конопель волокон зроблені. Тобто це космічна галузь. Ви знаєте, що конопляні волокна мають найменший коефіцієнт гниття. Тобто вони в корабельній промисловості використовуються на раз-два, наднегнійкі. Наші колеги із «Суспільне Суми» робили сюжет. З конопель можна зробити сотні видів різної продукції. Натуральний матеріал використовують у тваринництві, садівництві та будівництві. А ще рослина має великий потенціал для розвитку науки та медицини. Має місце всестороння реалізація продукції конопель. Від стебла, листка, насінини, суцвіття. А взагалі, якщо б таке коло виробництва, вирощування, переробки, реалізації продукції замкнулося, то в мене є, і розрахунки показують, і в мене є впевненість, що ця культура може з кожного гектара дати прибутку втричі більше, ніж кукурудза. В нас не тільки розроблено використання самих луб'яних волокон, конопель, і ми зараз це будемо проваджувати, зокрема, для пошиття спортивної одежі, але і насичення наноелементами пилка прополісу з конопель, ще й насичення тканин. Нанотехнології і коноплі для мене звучить трохи як дисонанс. Ой, ви знаєте, воно настільки хорошо вживлюється, ці елементи в тканину, воно не вимивається звідси. І, скажімо так, по максимуму стараємося хоча б на тому рівні законодавства, що в нас є, використовувати ці лікувальні властивості цієї класної культури. От виробники спортивного одягу на Хмельниччині, власне, і об'єдналися в цей кластер. Да, так. От цікаво, наскільки близька чи геть зовсім далека перспектива запроваджувати оці технології конопляні? Ви знаєте, що дуже близька. Близька, я думаю, що за рік-два. Розумію, що не швидкими темпами, але думаю, що до 7,5 тисяч гектарів ми дійдемо.
Це в Україні? Це в Україні. Зараз уже йдеться на рівні міністерств, щоб виділили квоту для цього кластеру. Вирощення цієї культури – це більш для великих аграрних підприємств, чи все ж таки для невеличких мануфактурних чи ремісничих? Ви знаєте, що тут перспективи є як для великих, так і для маленьких. Я думаю, що маленьким було б зручніше. Простий фермер, завдяки його двобічному використанні, тобто ми зможемо забрати собі самі волокна, забрати саму тресту, а сам фермер може продати або видушити олію, яка, до речі, з ненасичених жирних кислот складається, продати її, вона дуже популярна зараз для харчової промисловості. Так само використовувати її в медичній промисловості, ну це вже буде фермер рішати. Але... А от хотіла вас ще запитати про оцей, про довжину цього ланцюга доданої вартості. Ви ж зрозумієте, що зараз в себе в господарстві поставити холодний прес для віджимки олію, ну практично це копійки для фермерського господарства. Ну, чому він не може створити свою торгову марку під неї продавати в своєму районі ту саму конопляну олію? Можливо, можливо. Замкнуте виробництво, хороший прибуток. Плюс реалізуючи конопляне волокно для от нашого кластеру. Подвійний прибуток. Причому при всьому, що у нас вже є свої наробки для хімічного, зокрема, гербіцидного захисту. Бо ви знаєте, що до 2019 року взагалі не було зареєстровано на посівах коноплі ні одного гербіциду. Зараз є в Європі, але в нас є свої розробки. Чи багато гербіцидів і обробки хімічної потребує вирощення коноплі? Та ні, одного ґрунтового достатньо, раз фунгіцидами обробили і все хорошо. До речі, і ми вивчали фунгіцидний в нашому Подільському університеті фунгіцидну обробку насіння. Також є свої наробки. Угу. Будь ласка, ви зрозумієте, що Подільський університет, Інститут луб'яних культур, я думаю, що ми ще зараз будемо залучати наукові заклади. І потихеньку-потихеньку ми ведемо, що це буде ну, не просто там одна із технічних культур, а культура, яка на першому місці. Ви знаєте, що зараз ринок конопель, він взагалі дорого оцінюється. Дуже мало інформації, дуже мало вивчена культура. І чим більше її починають вивчати, тим більше потенціалу в неї відкривається. Медичні і технічні коноплі – це різні культури? Ото, що називають анаша, гашиш, марихуана – оце все медичні коноплі. ТГК – тетрагідроканабінол – оце і є наркотична речовина. Застосовуватись вони почали ще в 900 році, є перші дані про її застосування, саме в медичних цілях. В медичних вони застосовуються саме завдяки канабіноїдам. Канабіноїди, які містяться в коноплях, це не опіоїди. Опіоїди – героїн, морфін, кадеїн – це чужі для нашого організму речовини. Це речовини і алкалоїди. А от канабіноїди, вони є в нашому організмі. І в 60-х роках в цьому хорошо продвинулися ізраїльтяни, вони винайшли ендоканабіноїдну систему в людині. Поки люди інтенсивно користувалися коноплями і їхніми цілющими властивостями, ніхто не знав, що таке старчий маразм, ніхто не знав, що таке хвороба Альцгеймера. Це знов-таки все пов'язано з нашою ендоканабіноїдною системою. Тобто це вона спільна у нас і в конопель? Так, вона спільна в нас і конопель. Тому за що її бідну, нещасну прирівняли до опіоїдів? За медичну сферу я вже казав, але не одними єдиними канабіноїдами. Зрозумійте, в нас ще ця культура цінна терпенами. Бета-каріофілен – це запах деревини, це спеції, перець, кориця, гвоздика. І ви знаєте, що саме оцей бета-каріофілен цікавий для нас тим, що це регенерація пошкоджених тканин, особливо опіки, що знов-таки на зараз актуальне. В нас, в Україні, є Глухівський інститут луб'яних культур.
І саме в ньому наші українські вчені вивели коноплі, які містять саме цього ТГК, не більше 0,08%. Ви знаєте, я коли кожен раз говорю цю цифру, плакати хочеться. Чому? В всьому світі, ну, я маю в виду в європейських країнах і в Америці, граничний рівень місту ТГК дозволено 0,3%. Зато в Україні 0,08. Ну, йолки-палки, ці вже бідні вчені і так і зворачуються, щоб вирощувати без ТГК коноплі. Але їм таки вдалося, причому з домінантним геном без наркотичності, по всьому світу пішов такий сорт, як ЮСО. Значить, спочатку був ЮСО-1. Від нас пішов? Від нас, від України. Це саме перше створений безнаркотичний сорт коноплі. Як давно ви займаєтесь вивченням коноплярства? Ой, ви знаєте, що до нас на Хмельниччину ще в 2016 році зайшла канадська фірма CanBiotech, яка відома в всьому світі як фармацевтична компанія. І їм було цікаво, тільки не смійтеся, такий момент, чи можуть коноплі рости в Україні? В Україні, де наша це коноплі традиційна культура. І так почались досліджування, так в мене почалась наукова робота, бо було цікаво, як покращити елементи технології вирощування саме у нас на західному лісостепу, в нашій зоні. І так зайнявся науковою роботою, але це все стосувалось технічних коноплів. А які ви бачите варіанти зараз повернути коноплі, от цю традиційну для України культуру, в нашу промисловість, не про медицину зараз? Я предложив би взяти повністю на законодавчому рівні всю ізраїльську систему, вона мені найбільш подобається. А у нас в Україні для аграріїв не боятися її впроваджувати. Ви згадували про інститут? Да, луб'яних культур. Луб'яних культур. Я пригадала, що в одному з матеріалів читала, що вони мають досвід вирощення на одному полі цієї культури близько 100 років. Так, вона як монокультура дозволена у вирощуванні, як безмінна культура, саме завдяки своїм регенеративним властивостям дії на ґрунт. Я би розкручував і надальше наші сорти. Ви знаєте, що останній сорт Глухівського інституту – це Софія, який зараз найкращий признаний для виробництва пороху бездимного, піроксилену. І, до речі, зараз цим винаходом, цим сортом, зараз теж знов-таки зацікавився весь світ. Але це наше українське. Коноплярство може бути одним із наших шляхів у Європу? Чи може навпаки це заважати ж конкуренція? Нам зараз сам Бог велів повернутися до цієї культури і зробити її стратегічною для світового ринку. От відверто, якби ви спеціалізувалися, наприклад, на вирощуванні ріпаку, сої, соняшника, кукурудзи, чи так само знайшли би аргументи на користь цих культур? Так, звичайно. Ви розумієте, наскільки би класно, ця культура підвищувала би нашу сівозміну, щоб ми її застосовували. Там же ж, я в першу чергу агроном, мені цікаво насичувати сівозміну культурами, які покращують ґрунт. Найперша проблема в конопель, це все ж таки, скажімо так, може грубо, але це проблема в нашій голові. Це спотворена інформація або її взагалі відсутність. Я надіюся, що ми відновимо довіри до цієї культури. І наостанок, не сприймайте мене як пропагандиста наркотиків. Це вже я звертаюся до людей. Просто прошу зрозуміти, що не повинен страх впливати на наш розвиток.